Доброго дня, з вами компанія TechFarm. Зараз вам покажу, як налаштувати і підключити VZRing Live до погодної станції. На початку нам треба вимкнути живлення. Ось у нас розетка. Окей. Загорівся синій діод. А тепер нам треба відкрити програму на телефоні VZRing. Нам треба завантажити, якщо у вас iPhone чи Android, якщо Android з Play Market, якщо iPhone з App Store. Програму в пошук, називається вона VZRing. Ось вона VZRing, в мене вона скачена, я її відкриваю. Тут просить мене або зареєструватися, або залогінитися. Ну вже так як є логін, я ввожу його. Ввожу логін, ввожу пароль. От зайшов. Welcome to VZRing, let's check the weather. Нажимаю. Це в нас відображається станція, яка є поблизу моєї геолокації. Мені треба зайти зверху і справа є такий значок профіля. Тут у нас є кнопка VZRing Live Add. Додати. Нажимаю я кнопочку Add. Ось нам пише, що треба потрібно вимкнути живлення, дочекатись, поки замигає синій діод. Також можна вставити 4 батарейки. Я нажимаю Next. І необхідно вимкнути Bluetooth, щоб увімкнути, адже налаштування відбувається з телефону по Bluetooth. Я нажимаю Connect. Все. У нас VZRing він побачив, діод тепер мигає постійно. Тепер ми вводимо назву нашого VZRing, наприклад. Next. Пробує знайти нашу локацію. Нажимаю Save. Знайшло локацію. Save. Зберігаю. Не відходимо від VZRing, адже у нас ці всі налаштування. Тепер нас просить вибрати, як цей VZRing Live буде з'єднуватися з інтернетом. Можна по Wi-Fi, і ще є інтернет-кабель в комплекті, можна за допомогою ноги. У нас в даному випадку Wi-Fi. Нажимаю Next. Зараз воно шукає VZRing Live, хоче знайти Wi-Fi сеть. Все у нас. Вибираємо сеть. Зараз воно. Якщо у нас сеть з паролем, то воно. Ага. Так. Щось не хоче через Wi-Fi. Так, виберу інший. Виберу цей. І просить нас ввести пароль. Зараз введемо пароль до Wi-Fi. Так, вибираю цей Wi-Fi, ввожу пароль. Зараз воно з'єднується в нас. Чекаємо хвилинку, поки в нас VZRing не налаштується. Все. VZRing у нас встановився. Тепер нам треба додати погодну станцію до самого VZRing Live. Десь у нас кнопочка Add Station and Sensor. Нажимаю її. І тепер нам треба вибрати. Тут можна до нього підключити до 8 різних пристроїв, але нам, у нас в даному випадку повна станція. Ми вибираємо ID 1 і вибираємо. У нас Vantage Pro 2. Вибираємо Next. Тепер ми дивимося. У нас в даному випадку повна станція з датчиком сонячної радіації. Тому ми шукаємо тут. Ну, ось можна вибрати 61 і 62. Vantage Pro 2 Plus includes
ультрафіолет and сонячної радіації датчики. Також тут є різні варіанти, із, якщо з вентилятором по одностанції, ну це не важливо. Так, 61-62, нажимаю Next. Тепер вибираємо, які в нас датчики. Ну, основна станція, понятне діло. Температура, вологість, галочка, просто темп не потрібно, rain, wind. І у нас ультрафіолет немає, забираю галочку. Так. Next. Тепер нажимаю Next. Тут треба вибрати тип опадоміра, у нас 0,2 мм в європейській версії. Вибираю 0,2 і нажимаю Next. Тепер називаю саму погодну станцію. Доне. Все. Нажимаю кнопочку Save, зберігаю в верхньому углі. Все. У нас є додано. Виходжу назад. Так. Зараз наша станція повинна з'єднатися з WeatherLink. І почекаємо. Так, ось почекав півгодини. І тепер у нас підтягнулися дані деякі. Ось ми тут бачимо температура, вологість, тиск, швидкість вітру, сонячна радіація, схід, захід сонця, от погода на 7 днів, погодинна погода, можемо бачити, тут температура, вологість, точка роси, температура, вологість всередині, де знаходиться у нас WeatherLink Live. Також датчик знаходиться. Тут графік буде температури. Це у нас по опадах. По вітрові, роза вітрів, швидкість вітру. Графік, тиск, так як у нас ще не накопичилось дати. І можна дивитися записи. Вибирати будь-який рік, будь-який місяць, будь-який день. І дивитися опади. Це ж що стосовно осьми, що ми повністю вийдемо з програми. Ось заходимо в WeatherLink. Ось у нас, я на неї натискаю, і у нас відкривається погодна станція. Тепер по комп'ютерній зараз версії розповім. Комп'ютерна версія, відкриваємо WeatherLink.com. Вводимо логін, пароль. Заходимо. Відкрився у нас вікно WeatherLink. Тут ми вибираємо свою станцію. І тут ці дані написано. Вітер тут буде. Напрямок вітру, роза вітрів тут буде відображатися, температура, можна передвигати квадратики як зручно, вологість, сонячна радіація, прогноз, також все можна розширити, звузити, ось і погода так само тут у нас. Далі у нас є таблиця. Тут ми можемо вибрати різні показники, то один, то пару, наприклад, температура. Це у нас що по WeatherLink Live. Це ми згорнемо, так як це всередині. Ось нас цікавить, наприклад, температура і вологість. Вибираю, нажимаю кнопку обновити. І вибираємо. Все, протягом 1 години. Ну, тут буде графік, наприклад. Тут у нас табличні дані.
з нас оновлення, ті, що приходили. Ось у нас табличні дані. Наприклад, у нас всі показники. Ось ми гортаємо, тут можна вибрати, що відображати. Можу, наприклад, вибрати тільки температуру. У нас буде температура. Все. Зараз вже станція, яка стоїть протягом певного часу. Наприклад, графік. Можна вибрати, коли показувати протягом скількох періоду. Можна вибрати 3 місяці, місяць, 6 місяців, рік, тиждень, 4 години, наприклад. Ось, за протягом року. Ось такий вигляд графік має. 3 місяці. І ми можемо по кожному вибирати з цих параметрів. Дивитися. Також є у нас табличний варіант. Дані так само можна вибрати протягом 28 серпня 1 година. 20 серпня виберемо. Ось така от такий портал WeatherLink. Дуже зручно, практично і інформативно.